Відтепер не безкоштовно. У Павлограді призупинили пільговий проїзд для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи. Жителі міста обурені. Самі пільговики кажуть, соціальних виплат не вистачає навіть на їжу. Чому більше не возять безкоштовно, дізнавалась наша Софія Москаленко. Так, це дівчина, ну що? Марія Іванівна про скасування пільгового проїзду для пенсіонерів дізнається від нас. Жаліється, пенсії не вистачає на продукти, не кажучи вже про проїзд у громадському транспорті. Я по надобності є, я в больницю їздила. Що можна таке сказати? Я в крайньому випадку, у мене пенсія 1700. Їхати додому маршруткою збирається і пані Ірма. Каже, щойно купила ліків на половину своєї пенсії, адже має інвалідність. У мене, наприклад, пенсії вже останні 10 років не повищають, тому що я інвалід третьої групи. Це дуже погано. У пенсіонерів і так 2000 пенсії. А на чому тоді приїхати? А от Юрій живе в центрі Павлограда, тому, каже, немає потреби багато їздити містом. Утім, зізнається, були неприємні ситуації з водіями маршруток. Був такий случай, от, сів в автобус, там на одну остановку приїхав, автобус пустий був совершенно. А водитель, ну, він остановився ради мене, а говорить, якщо б знала, б не останавливався. Тоді, як водії маршруток запевняють, самі проти припинення пільгового проїзду. Додають, до пенсіонерів ставляться з повагою і розумінням. Конечно, негатив, потому что людям нужно ездить, а им запрещают. Пенсионеры ж не так много зарабатывают, правильно? У мерії відповідають, усе заради безпеки громадян. Рішення про призупинення пільгового проїзду ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, аби запобігти поширенню коронавірусу. За результатами обговорення прийнято рішення – призупинити дію пільгового проїзду у міському автомобільному транспорті загального користування для пенсіонерів за віком, пенсіонерів з іншими видами пенсій, по втраті годувальника за вислугу років та осіб з інвалідністю третьої групи. Сказати, що це сильно ущемляє права або какие-то неудобства создает, нельзя, потому что во всех микрорайонах города есть и торговые предприятия для покупки продуктов питания, и медицинские амбулатории на всех поселках присутствуют. Однак у законності цих дій сумнівається юрист Андрій Верба. Адже таке рішення має ухвалювати міська рада, а не комісія. У нього немножко інші задачі. Тобто стимулювати, не обмежувати права і законні свободи, інтереси громадян, тому що таке рішення в судовому порядку воно може бути відмінено, а боротися з тим, щоб заболівання і кількість заболівших людей було мінімальним на їх території. А от в обласному центрі громадського здоров'я певні, таке рішення може убезпечити групи ризику. Я вважаю, що це якоюсь мірою буде сприяти зменшенню навантаження, обмежити розповсюдження інфекції, особливо серед осіб цієї категорії. У Павлограді близько 20 маршрутів, на них щодня їздять понад 6 тисяч пільговиків. Більшість із них – пенсіонери. Зняти обмеження обіцяють, коли у місті покращиться ситуація із захворюваністю. Софія Москаленко, Євген Шпак, Владислав Смичков, Олександр Моренко. Деталі.